так цукерочок заїхав і чекає. Хтось по небу, а хтось по землі. Доправлення цукерок таким чином. Зараз поясню. Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. Жодного разу не розповідав вам про бригаду, в котрій ми служимо, а саме 59-та бригада ЗСУ. В ній ми відповідаємо за ударну повітряну діяльність по детоксикації хробаків. Але є у нас козаки в бригаді, котрі відповідають за наземну діяльність в той самий спосіб. Це мій побратим Хохол, з котрим ми разом прямуємо до перемоги, і саме за цей напрямок відповідає в бригаді він. То є факін-машини, які несуть бадабум храбакам. Ця машинка є та, яка сама камікадзе, ми її називаємо клоп. Це та, яка мінує, тобто вона робить доставку цукерки на місце, потім йде детонація, якщо потрібно, коли потрібно. От. І ці технологічні процеси, ці технологічні машинки забезпечують нам перемогу. Давайте так, ми багато чого розповісти не можемо. Оце самосвал. Привозить, звантажує, уїжджає. Оце камікадзе, те саме, що летить у нас зверху, тільки їде. Везе воно стільки цукерок, скільки ми не можемо віднести за 25 раз. Є у нас козаки, котрі щоденно і щоночно їх збирають. На них потрібно певну кількість матеріалів. Про матеріали просити зараз, звертатися не буду. Ці експерименти ми вже припинили. Є у мене велике прохання про дві речі. Перше. Оголошений Хохлом збір на виробництво X таких засобів камікадзе і самосвалів у сумі 2 мільйона гривень. Я прошу підтримати той збір сьогодні і вже завтра аналогічні машини будуть робити свою роботу на смузі фронту 59-ї та іншої бригади. А друге моє прохання, підпишіться на канал того козака, бо якщо я вам показую якісь повітряні рухи, то він завжди показує гарні наземні штурмові рухи. Продовжуючи ту переможну ходу штурмовиків 59-ї бригади, котру здійснив наш побратим Моджахед. Реквізити розміщу під цим постом. Я ніколи не звертався про збори, що не стосуються літаючих засобів, але зараз саме той момент, коли потрібно трошки докластися зусиль і зібрати ту суму 2 мільйона гривень виключно на виробництво тих факінг машин, щоб ми рухалися разом до перемоги. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!